Ельміра Пилип народилася і проживає в селі Тур'ярмитаж, що на Перечинщині. Її прабатьки – корінні словаки, що переїхали сюди ще за часів Австро-Угорщини. Мої прабатьки були словаки, приїхали сюди із Словаччини, із околиці Михайловці. І, звичайно, свої звичаї, традиції ми бережемо. Вдома ми розмовляємо тільки по-словацьки. І таких, як пані Ельміра, тут чимало. Майже 20% усього населення Тур'ярмити за національністю словаки, а це близько 600 чоловік. Їх сім'ї свого часу переїхали на Перечинщину як трудові мігранти. Перші переселенці зі Словаччини у селі із 1730 року. У нас тоді існувала залізоливарний завод «Гамра», так звана. І вони, як спеціалісти гамрів, були направлені сюди. І по розповідях старожителів найкращі спеціалісти і провідні спеціалісти в лісовій галузі були саме словаки. Потім, коли закрили гамру, у нас діяв кінний завод «Жеребчинець», так званий, і тоді був самий розквіт і культури, і будівництво в нашому селі завдяки Чехословацькій республіці. Словацьку мову тут визнали як регіональну. Її тут викладають вже із перших класів у місцевій школі. В селі чимало людей, які пам'ятають другорідну мову, культуру і традиції словаків. Тож саме для тих, хто не забуває своєї культурної спадщини, в центрі села Тур'ярмита відкрили пам'ятну дошку видатному громадському діячу країни-сусідки та кодифікатору словацької літературної мови Людовиту Штуру. Людовит Штур для словаків – це велика постать. Він не лише великий словак, а це кодифікатор словацької мови. Дякуючи йому, словаки розмовляють словацькою мовою. Тому це логічно, що така людина буде увічнена саме в цьому селі. Пам'ятну дошку в селі відкрили за ініціативу Ужгородського товариства словаків. Вартість роботи, що профінансували урядовці Братислави, склала близько 15 тисяч гривень. Меморіал Людовиту Штуру невдовзі відкриють і в інших районах краю, де компактно проживають словаки. Кодифікатор словацької мови Людовит Штур в розумінні словаків настільки ж важливий у розвитку мовної культури, як Тарас Шевченко для українців. Це дуже добре, і для нас це велика честь, що можемо вшанувати батька словацького народу і встановити йому пам'ятну дошку на українській землі. Місцева жителька Ельміра Пилип від імені усіх словаків Тур'ярмити подякувала всім, хто доклав зусиль до встановлення пам'ятної дошки. При нас є то велику гордістю, а самозрейме, ми пішні на то, словаці обці Тур'ярмита.